Кожен в Ізраїлі знає, що ваша протиракетна оборона вона найкраща, вона потужна. Кожен знає, що ваша зброя сильна, кожен знає, що ви, ви молодці. Ви вмієте відстоювати свої державні інтереси, інтереси свого народу, і ви точно можете допомогти нашому, захистити наше життя, життя українців, життя українських євреїв. Можна довго запитувати, чому ми не можемо отримати від вас зброю, або чому Ізраїль не вів потужні санкції проти Росії, чому не тисне на російський бізнес, але відповідь все одно обирати вам, шановні брати і сестри, і вам з цією відповіддю потім жити, народи Ізраїлю. Українці зробили свій вибір 80 років тому. Рятували євреїв, і тому серед нас є праведники народів світу, народи Ізраїля. Тепер і у вас є такий вибір.